У селі Вельбівно, що на Острощині, під колесами авто загинула пенсіонерка. Слідчо-оперативна група на місці події встановила, що 27-річний водій автомобіля Audi A4, житель Тесова, не врахував дорожньої обстановки та наїхав на 76-річну місцеву жительку, яка йшла по краю проїзної частини дороги у попутному напрямку. Зрозумівши, що сталося, чоловік викликав швидку та поліцію. Однак жінка від отриманих травм померла на місці події. Поліцейські доставили на автомобіль на територію місцевого відділення поліції та відкрили кримінальне провадження за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Триває досудове розслідування. У Рокитнівському районі загинув мотоцикліст. Трагічне ДТП сталося у селі Карпилівка близько 19-ї години у суботу. 39-річний місцевий житель, керуючи мотоциклом без номерних знаків, не впорався з керуванням та врізався в стіну місцевого магазину. Чоловік від отриманих травм помер на місці. За частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України відкрито кримінальне провадження за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху. Триває досудове розслідування, яке встановить, чи перебував керманич у стані алкогольного сп'яніння. Того ж дня неподалік Дубна на трасі Київ-Чопне розминулися легковик ВАЗ та мікроавтобус. У результаті зіткнення постраждав 4-річний пасажир ВАЗівки. Близько 18.30 24 вересня на автодорозі Київ-Чопна на розвилці при в'їзді в Дубно 35-річний водій ВАЗівки, житель села Іваня Дубенського району, рухаючись зі сторони Львова у напрямку Рівного, не впорався з керуванням, не вибрав безпечної швидкості руху та врізався у Volkswagen Т4. На момент зіткнення 19-річний керманич мікроавтобуса, житель села Плоска, пригальмував, аби надати перевагу русі легковику, який рухався головною дорогою. Внаслідок удару постраждав 4-річний син водія ВАЗу. Його доставили в приймальне відділення Дубенської центральної райлікарні із забоями голови. Після надання медичної допомоги відпустили додому. Автомобілі доставили на територію місцевого відділу поліції. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України відкрито кримінальне провадження. У Рівному не розминулися позашляховик «Hyundai» та легковик «Volvo». Аварія трапилася сьогодні вранці на вулиці Київській, неподалік підприємства «Бурштин». На щастя, ніхто не постраждав. Водій «Hyundai Tucson», виїжджаючи з другорядної вулиці Федорова, здійснював поворот ліворуч і не переконався, що при виїзді з прилеглої території поворот буде безпечним. Він не помітив автомобіль «Volvo» і допустив зіткнення. Водії розійшлись по європротоколу, претензій один до одного та до поліції не мають.